Це чесні отці, пані добродійки, шановний пане генеральний консули і ваші співпрацівники, представники церковних і світських організацій, дорогі свідки геноциду, шановні пані і панове. Дозвольте мені привітати вас від імені Фундації українського геноциду і рівночасно подякувати за вашу чисельну участь сьогодні та вашу моральну і фінансову підтримку в минулому. Я хотів би вибачитись, сьогодні ми мали відправляти під пам'ятником, але тому що дощ загрожував, то ми не хотіли, щоб ви помочилися. Отже, я вибачаюся за те. Я хотів би вияснити і вточнити деякі члени нашого суспільства, що Фундація українського геноциду США є всеамериканською громадською неприбутковою організацією, яка звільнена від податків і не підлягає ніякій ні церковній, ані світській організації. Завдання фундації є пропагувати історичну правду про український геноцид, Голодомор для всіх суспільств, для всього суспільства світу. Пам'ятник, під яким ми стояли, був збудований за кошти Чикагської громади. Земля була подарована парафією Святого Андрія, і все це є власністю Фундації українського Голодомору США. І сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану і помолитися за душі 10 мільйонів наших братів і сестер, які були замучені голодом 1932-33 років московсько-комуністичним окупантом, незважаючи на їхню партійну або релігійну приналежність. Хоч минуло вже 78 років від тієї трагічної події, одначе постгеноцидна травма української нації дається знаки і донині. Теперішня влада на чолі з президентом Януковичем, який на форумі Європейського Союзу заперечив той факт, що в Україні був геноцид, ігноруючи те, і український уряд, і Українська Верховна Рада в минулому, і парламенти десятки іноземних держав законодавчо визнали Голодомор в Україні 30-х роках геноцидом супроти української нації. І тому мене не дивує те, що сьогодні, за 20 років незалежності держави в Україні, окрім збірників свідчень свідків Голодомору, які були зібрані переважно студентами, на превеликий жаль, немає ніяких дослідних дослідницьких праць українських істориків і дослідників про український геноцид, які б могли дорівняти працям чужинців професора Роберта Конквеста та Джеймс Мейса, який присвятив все своє життя темі Голодомору. Коли його запитали, чому ти зайнявся справою Голодомору, він відповів, що ваші мертві покликали мене до цього. Я підозріваю, що наші живі допомогли йому, щоб він, молодий, у розквіті своєї академічної кар'єри, долучився до мертвих, щоб замовчати, так як і ті жертви, що упокоїлися. На його місце прийшов експертний авторитет по справах Голодомору, який був
вишколений у Московському університеті і працював для КГБ. Його завдання було протидіяти американській комісії, що у 80-х роках розглядала питання Голодомору. А тепер він працює для іншої установи, яка старається, щоб число жертв Голодомору не перевищувало 5 999 999 осіб. Він успішно з допомогою наших істориків і дослідників, випускників Московського університету переконує істориків світу. На превеликий жаль, і наші тут так звані експерти Голодомору допомагають йому у цьому. Згідно їхніх джерел, жертв Голодомору було тільки 2.2 мільйони. Це вже дійшло останньо. Скоро буде, так як казав Симоненко, що взагалі Голодомору не буде. Незважаючи на те, що навіть сам Сталін і Волтер Дуранті свідчили про 10 мільйонів жертв. Сьогодні про 33 тисячі жертв Бабиного Яру знає весь світ. Але про 10 мільйонів жертв Голодомору майже ніхто не знає. На закінчення я хочу сказати вам, що виступи так званих українських істориків і президента, на превеликий жаль, спонукують нас продовжувати нашу місію про дисемінацію історичної правди про український геноцид серед народів світу. І ми це робимо, і я є певний, що з вашою підтримкою ми це будемо робити і докажемо. Я ще раз вам сердечно дякую, що ви зійшлися тут, і дякую, що мали терпеливість, поки ми влаштувалися, бо були певні непорозуміння. Дякую вам і прошу пані Тамару провадити далі нашу.